Організація пасажирських перевезень, типові порушення фінансової дисципліни у бюджетній сфері та державна підтримка сільськогосподарських товаровиробників області. Такі питання обговорювали на щотижневій нараді у голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Детальніше у сюжеті. Транспортні, залізничні та авіаційні перевезення пасажирів обговорювали на нараді в Держадміністрації. Нині, кажуть фахівці, проблем із міжнародним та міжобласним сполученням немає. Втім, недопрацювання таке є. На даний час в області нараховується близько 60 потенційних організаторів перевезень. При цьому фактично організацію здійснюють тільки 19 організаторів. Це обласна державна адміністрація, 13 районних державних адміністрацій, 3 об'єднані територіальні громади Коломиї, Долини, Івано-Франківськ та 2 міські ради – це Калушин і Двір. У 2020-му, кажуть спеціалісти, активніше працюватимуть над проведенням конкурсів на ті маршрути, термін дії яких завершується, а також вдосконалюватимуть мережу з урахуванням реформи децентралізації, яка наразі знаходиться на завершальному етапі. Також в цьому контексті проведення навчання для об'єднаних територіальних громад щодо організації перевезень пасажирів, проведення навчання для водіїв та перевізників щодо підвищення якості обслуговування пасажирів, зокрема осіб з інвалідністю, збільшення кількості автобусів, пристосованих для перевезення осіб з інвалідністю, тобто встановлені обов'язкові вимоги щодо роботи на маршруті не менше 50% рухомого складу, який обладнаний для перевезення осіб з інвалідністю. Також на нараді обговорювали й типові порушення фінансової дисципліни у бюджетній формі за підсумками минулого року. Відтак, у 2019-му управлінням Західного офісу Держаудитслужби в області було проведено більше 60 перевірок державних закупівель. Проведена ревізія виявила фінансових порушень, що призвели до втрат фінансових матеріальних ресурсів на суму 52,5 мільйона гривень. Забезпечено відшкодування порушень на суму 45,36 мільйона гривень. Найбільш типові порушення виявлені контрольними заходами у галузі освіти, нецільове використання коштів освітньої субвенції, а саме спрямування коштів освітньої субвенції на оплату праці вихователів дошкільних відділень, навчально-виховальних комплексів, вихователів підготовчих груп для дітей старшого дошкільного віку на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Втім, помилки, яких найчастіше припускаються, не є постійними, кажуть фахівці. Вони зазвичай трапляються лише раз.